Ситуація в Азовському морі залишається напруженою. Російська Федерація нарощує свою військову присутність. Про це сьогодні розповів пресофіцер Маріупольського загону морської охорони Артем Поляков. За його словами, зростає кількість кораблів прикордонної служби і військово-морських сил Росії. Моряків Маріупольського загону приведено у повну бойову готовність. Ті, хто сьогодні не на вахті разом із прикордонниками, зібралися на корабельно-катерній стоянці, щоб молитвою підтримати полонених побратимів. Молебень служив головний капелан Державної прикордонної служби України отець Михаїл. Господи, помилуй, сприяючи на добро, Господи, милостиво рабам твоїм. Воїнам України сприяй спаси до успішного завершення діла, наше довести богослови, молимося, дійсно сильний владико, виступи нас і помилуй. Господи, помилуй. Російсько-окупаційні війська, які захопили нині наших моряків, які не відпускають наших українців, наших воїнів на їхню землю, те саме витворяють ці бойовики, проросійські сили, які діють незаконно на сході України. Сьогодні ми тут зібралися, щоб підтримати полонених, які наразі знаходяться в Російській Федерації. Це стосується не лише тих 24 моряків, а й всіх полонених, які там знаходяться з початку війни. За словами пресофіцера Маріупольського загону морської охорони Артема Полякова, на березі Азовського моря на підтримку побратимів зібралися близько 70 військових. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники в Керченській протоці захопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ» та буксир «Яникапу», котрі йшли з Одеси в Маріуполь. Російські силовики обстріляли судна з артилерії, 6 українців поранили. Всього у полон взяли 24 моряків. Їх окупаційний київський райсуд Сімферополя заарештував до 25 січня. Хлопцям закидають незаконний перетин держкордону Російської Федерації. Усі вони нині в двох московських СІЗО. Підтримку полонених побратимів. Хлопці, з нами непорушна віра, сила. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!